З перших днів війни не залишилися осторонь. У Кам'янському прихищають переселенців. Їх забезпечують одягом, харчами, ліками, дають прихисток. Ті, хто мають куди податися, переїжджають до родичів чи друзів. А тих, кому нікуди піти, розселяють у терцентрах соціального обслуговування населення. З початку війни Кам'янське приютило майже 14 тисяч людей. Як місто з великим серцем приймає вимушених гостей – у наступному сюжеті. По любым вопросам, по каким бы ни обращались, не только вот конкретно там справки какую-то получить, какую-то довидку. Нет, тоже жилье, тоже вот питание, тоже одежду. Ну, вообще, я же говорю, любой вопрос, какой бы мы не обратились, везде получали помощь. Підтримку отримують у Кам'янському мешканці з інших областей. Одяг, продукти харчування, психологічна та медична допомога. Двері місцевих соціальних терцентрів не встигають зачинятися. Переселенці приходять щодня та отримують продовольчі торби. Серед таких і сім'я Вороніних. Олена разом із мамою приїхала з міста Селидове, що на Донеччині, та вже як два місяці у Кам'янському. Навіть от переселенці сплотилися в місті, і от люди стараються друг другу допомагати. Дуже допомагає город самі, люди, які тут жили, предоставляють жилье по, по смішним цінам, серйозно. За комуналку просять, устроїтесь на роботу, будемо далі розмовляти. Зоя Георгіївна не переселенка, а місцева пенсіонерка. Але теж прийшла до терцентру по допомогу. Такі, як вона, тут теж знаходять підтримку. Сьогодні, зокрема, роздають картоплю. Мені пристали мої пенсіонери, нас багато неходячих. Попросили прийти на розвідку. Я прийшла узнати, дійсно ли це так, тому що вони дійти так не можуть. Так, дійсно, так, разова допомога пенсіонерам. Пункт допомоги у Заводському районі також забезпечує одягом і навіть спальними місцями. Общих місць у нас койка 136 в нашій організації. На данный момент они загружены где-то на 40%. В основном люди используют их транзитно, 2-3 дня, немножко сполоснулись, переоделись, пришли в себя. У нас работают психологи, неврологи, куча волонтеров к этому делу подключена. Поэтому вся необходимая помощь, которую человек требует, мы ее оказываем. Загалом таких пунктів у місті 4. Наразі в переобладнаних соціальних терцентрах міста проживають понад 100 переселенців. Тут також організовано місця, де ми видаємо людям одяг, видаємо продукти питання, надаємо психологічну допомогу, надаємо медичну допомогу. Тобто робимо все необхідне в тому, що в даний час люди нуждаються після тої ситуації, в якій вони жили попередній місяць. З початку війни терцентр соціального обслуговування населення Заводського району Кам'янського вже видав майже 5,5 тисяч продуктових наборів. Працює він з 8 до 17 по буднях та з 8 до 15 по суботах. Працюють і створені на базі ЦНАП центри турботи, які надають людям послуги та допомогу. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».